Друзі, всім привіт! Я про це ще казав у грудні, але зараз ми підійшли до цього питання вплотну. Джип Cherokee, він потребує ремонту, і ми збираємо на його ремонт біля 40 тисяч гривень. Я швидко розкажу. Його загнали на одне СТО, де власнику сказали: не хвилюйтеся, ми все відремонтуємо, запчастини купимо, і все це безкоштовно. Ми самі зберемо гроші на ремонт. Місяць минув, і його ніхто не ремонтував. Його розбили, йому урекали ходову і накидали недопалків у салон. Все. Тому зараз він стоїть на СТО ПДВ авто. Хто знає, той зрозуміє. По нам ідуть на зустріч ті, хто розуміє важливість авто на війні. Тому збираємо гроші і дякуємо Ані Погребняк за допомогу. І, до речі, вже днями до Ані дістанеться маленький презент від нашого фонду, на який вона дійсно давно заслуговує. Але про це вона розкаже особисто, якщо захоче. А усі реквізити нашого фонду, як завжди, у закріпленому коментарі.